Не допустити зменшення субсидій. Вітчизняні профспілки вимагають від уряду зберегти розмір пільг, які виділяють на оплату комунальних послуг найвразливішим верствам населення. Про це заявив Сергій Каплін. На його думку, влада має також розробити стратегічний план, який сприятиме покращенню життя українців. Сьогодні час об'єднуватися не для того, щоб забрати останнє у людей. Забрати субсидії, забрати зарплату, її купівельну здатність, забрати пенсію, забрати мир над головою. Сьогодні навпаки треба дати людям спокій і впевненість у завтрашньому дні. Зменшити тарифи, ціну на газ для простих людей. Добитися, аби зросла мінімальна заробітна плата, пенсія, і щоб люди у цей важкий пандемійний час, постпандемійний період, нормально змогли жити, функціонувати і забезпечити свої родини.